Володимир Гаврилов тримає в руках експонат. Темні ділянки – це те, що реставраторам надали археологи. Світлі відтворені. Знайдені ось у такому вигляді, такий пазл, з якого доводиться збирати вже цілий завершений предмет. Ну, це складна робота, але вже є, скажімо так, процес налагоджений. Начальник реставраційного відділу показує ікону, виконану на дерев'яному щиті. Каже, вона молода, років 200. Протягом півтора року її вирівнювали за спеціальним режимом температури та вологості, говорить завідувач відділу реставрації Сергій Шевченко. Це перша стадія реставрації, де це йдуть заклійки, укладання слою левкаса. От. Потім все. Вона була викривлена дуже. Ось ще ікона, виконана в іншому стилі. Вона, ви самі бачите, наскільки вона пошкоджена. Скло розбите. Це все розібрано. Це все було скоржено, це вирівнюються отакі штуки. Володимир Гаврилов демонструє по міркам реставраторів відносно молоде віяло, якому 150-200 років. Перш за все, очистка, видалення залишків некоректних реставрацій. А потім знову треба збирати, треба всі поламані фрагменти стикувати на основі. Ми вже готуємо слонову кістку для цього, пластиночки тоненькі. Його основа виконана зі слонової кістки. Реставратор звертає увагу на витончену роботу, кістка просвічується. Більш масштабні проєкти реставрації або реконструкції починаються з макетів. Ось як цей давньогрецький корабель, подібний якому знайшли під водою археологи в районі острова Березань. А це його реконструйована частина з елементами морського побуту. Тут ми відтворили, як перевозились амфори, відтворили трошечки приміщення для екіпажу, щоб можна було там поїсти, десь відпочити. І в цілому, ну, як крепились весла, як крепився парус. На цю реконструкцію пішло близько 3 місяців, як і на реставрацію цього храмового ліхтаря. Звісно, коли ми взялися за цю роботу, на жаль, ми не можемо його перевернути, бо у нас були фрагменти оцього обідка. Ну, от я, якщо ми обійдемо, то буде видно. Да? Тут сам світильник, він має форму античного храму, як модель, з колонами, з кровлею. Окрім старовинної зброї, амфор, посуду, ікон, прикрас та інших артефактів, реставратори працюють із папером. Це восповнення втрат та склеювання розривів. Це виповняється з допомогою правильних клеїв. Вони варяться самостійно та за допомогою правильного паперу. Краєзнавчий музей потрапляв під ворожий обстріл 5 разів. Тоді експозицію евакуювали. Зараз потроху музейні зали знов наповнюються експонатами, які попередньо проходять профілактичні реставраційні роботи, розповів Володимир Гаврилов. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.